На початку тренування наставники знайомляться з маленькими футболістами. Після учасники майстер-класу починають розминку. Далі в ігровій формі відпрацьовують спеціальні вправи. Каждое занятие у нас проходит в игровой форме. Каждое занятие – это игра. Чтобы им было интересно, это как можно будет сказка, приключения, ну что угодно. И наша методика создана то, что мы для них тренера. Мы не тренера, мы для них друзья. Я для них Костя, я для них друг, мы на них не кричим. Мы с ними, ну как друзья, да. Мы с ними общаемся, дружим, занимаемся, играем в сказку, им это нравится. Після розминки переходять до улюбленої вправи юних футболістів – заняті з м'ячем. Спортсмени обігрують тренувальні фішки. Старається ретельно виконувати всі завдання шестирічний Богдан. Його улюблена вправа – забивати м'яч у ворота. Понравилось, як ворота забивати. Понравилась форма. Во що ви грали? Що тобі більше всього запам'яталось? Футбол. Форму, яка так сподобалася юним спортсменам, надала футбольна школа. Участь у майстер-класі взяли 9 вихованців школи-інтернату. Тренери працюють з невеликою кількістю дітей, аби кожному приділити увагу. И наша программа построена с учетом всех особенностей этих детей. Полностью вся методика адаптирована к этому возрасту, к данному контингенту. И занятия проходят в игровой форме. Особенность нашей методики в том, что мы не просто учим детей футболу, а гармонично их развиваем всесторонне, как физически, морально, интеллектуально. Плюс в нашей методике на каждом тренировочном занятии проходит мини-курс английского языка. Тренери школи планують провести подібні майстер-класи в інших загальноосвітніх навчальних закладах. Катерина Данчина, Оксана Стешенко, Дар'я Зірянова, ТВ5.